всім величезний привіт! З вами, як і завжди, канал «Будні свиновода». Я Тітренко Олександр і всіх вас я надзвичайно радий бачити на своєму YouTube-каналі. Друзі, попереду на нас чекає процес виготовлення і переробки комбікорма в гранулу. Будемо готувати його за допомогою оцього ДБМВД. Вчора я вам в деталях показував саме рецептуру цього ДБМВД, яке я зараз виготовляю вдома. Ну, от якраз основою і білковою групу оцього от комбікорму, який ми будемо з вами робити, і буде оце домашнє БМВД. Хто не дивився відео, саме рецептуру, будь ласка, залишу вам ссилочку внизу під цим відео. І також, друзі, розберемо і поговоримо про ряд дуже важливих, я би сказав, і бентежних питань. Тому додивляйтесь відео до кінця, пальчик вверх, якщо воно вам сподобається, друзі, і обов'язково пишіть побільше коментарів. Нічого більш від вас не прошу, просто пальчик вверх, коментар, а ще краще два, друзі, і всім приємного перегляду. Ось знаходиться саме те от БМВД, про яке я разом з вами говорив. Значить, воно складається у мене із соєвої макухи, підкислювач, абсорбент, крейда. І безпосередньо в оцей от БМВД зараз домішане біовід 80. Це кормовий антибіотик для того, щоб у наших поросяток не було срачки. Тому що будемо робити з вами стартовий комбікорм сьогодні для поросяток, які знаходяться під свиноматками. Тут 12,5 кілограмів оцього от БМВД, і будемо робити 50 кілограмів комбікорму. Зараз нам потрібно буде змолоти пшеницю, ячмінь, кукурудзу, все висипати в ванну, ретельно перемішати і підготувати все для переробки і запуску нашого гранулятора, щоб виготовити гранул. Так, друзі, наш комбікорм приготовлений і все в нас зроблено для того, щоб ми могли приступати до переробки його в гранулу. Значить, що сюди входить на даний момент? 12,5 кілограмів домашнього приготованого БМВД, 20 кілограмів пшениці, 10 кілограмів кукурудзи і 10 кілограмів ячменю. На даний момент раціон такий: після того, як я відлучаю поросяток, БМВД раціон у мене не змінюється, а наповненням і зерновою групою є ячмінь. Кукурузу і пшеницю прибираю з раціону для того, щоб у поросяток не було отечки. І оці перші дві недільки після того, як я відлучаю поросяток, сажу їх на такий от комбікорм. Якщо це 100 кілограмів комбікорму, то це 75 кілограмів ячменя і 25 кілограмів БМВД. Якщо хочемо приготувати 50 кілограмів, пропорції зменшуємо. Так, друзі, наступне, що робимо, отакий от тазик. Висипаю два відерці нашого приготованого комбікорму, зволожую його за допомогою отакої лієчки. Десь приблизно, як мені порадили мої колеги, в районі 200-300 грамів на 10 кілограмів комбікорму потрібно нам додати водички для того, щоб отримати ідеальну гранулу. Але от на протязі вже більше ніж місяця, коли я пользуюсь гранулятором, хочу сказати, що в принципі от ідеальної вологи я навіть і зараз не можу зрозуміти, де вона і як її отримати. Так що це все, я думаю, прийде з досвідом. Тут нічого у нас екстра неординарного немає. Значить, зараз запускаємо гранулятор, розігріваємо робочу частину і приступаємо до виготовлення гранул. Ще один нюанс по гранулятору, друзі, який би хотілося вам сказати, про який, точніше, хотілося би вам сказати. Друзі, при великій мінусовій температурі в районі 15-17 градусів випливла у мене така проблемка, що досить проблемно мені було запускати гранулятор. Взагалі, з чим це було зв'язано? Значить, після того, як я запускаю гранулятор, пропускаю через нього цю розігрівочну суміш, звичайна соняшникова макуха, розігріваємо робочу частину, переробляємо комбікорм, і після того, як завершуємо роботу із гранулятором, знову забиваю оцю от макуху у матрицю, для того, щоб матриця у мене не забивалася і не засихала. Ну і після того, як ролики виганяють оцю от суміш усю, все одно
така порошкоподібна фракція, суміш залишається, і було доволі проблемно запускати гранулятор, тому що дуже і дуже сильно от в мінусову температуру були натягнуті ремні. В плюсову температуру таких проблем не виникало. Ну і от в спілкуванні з моїми колегами розповів, взагалі в чому проблема, тому що навіть пилососом довелося все оттуда висмоктувати, ідеально прибирати повністю оцей пил і з-під роликів, і потім 3-4 рази доводилось прокручувати все, але навіть вручну було дуже-дуже важко прокручувати самі шківи із ремня. Ну і мої колеги, в яких також на господарстві є гранулятори, порадили мені трішечки послабити саме натяжіння оцих от ремнів. Буквально на декілька обертів послабив оцей от болт, який і натягує у мене ремні. І проблему реально як рукою зняло. З пів оберту гранулятор запускається навіть при наявності оцього от пороху. Так що дуже-дуже добре, коли є друзі і колеги, які приходять в таких от ситуаціях, коли ти не знаєш, в чому проблема і досвіду немає величезного, приходять на допомогу. До речі, гранулятор ОГП-150, тому що часто задають питання, що за гранулятор, де купив, як узяв. ОГП-150 Техномаштрой на 220 вольт, друзі. 380 вольт, хто б мені там, щоб там не писав, тому що постійно, як тільки йдеться мова про комбікорми, про гранулятор, люди радять заводити 380 вольт, не бавитися за цими 220 вольтами, але я вам хочу сказати одне, я суто принципово не буду заводити 380 вольт, я вважаю, що Ренату Леонідовичу Ахметову ми і так досить немало заробляємо коштів. Суто принципово, тому що 35 тисяч гривень за 380 вольт – це реально маразм, який на голову не налазить. Такого, напевно, ні в одній країні світу немає. Але то таке. Не хочеться про негатив. Запускаємо, друзі, гранулятор. Будемо розігрівати його отою мокрою, про яку я говорив перед тим, як запускаю її у бункер, трішечки зволожую її водичкою, тому що вона вже неодноразово у мене проходила оцю от кругову обробочку, круговий запуск, і дуже вона суха, тому перед кожним таким от прогріттям нашого гранулятора трішечки зволожую цю макуху. Десь разів 4-5 по кругу оцю от макуху проганяю. От, як ви бачите, на ваших очах відразу почала лізти гранулка. Не гранулка, а оця от суміш. Це означає, що в нас робоча частина почала прогріватися. Зараз все плавненько підготуємо до роботи і будемо вже приступати до переробки нашого комбікорму. Якраз от в процесі переробки комбікорму трішечки поговоримо з вами про досить такі важливі, наболіли теми, і хотілося б дуже сильно почути і вашу таку експертну думку, можливо, просто не експертну, а думку людей, які в нашій свиноводчій стихії варяться. Так що, друзі, не перемикайтесь і обов'язково дивіться відосик далі. Запустили робочий процес, гранула у нас переробляється, але якщо чесно, то я би так сказав, не дуже зручно самому знімати і записувати, тому що процес відбувається доволі швидко і не встигаєш і оком моргнути. Сюди треба підсипати, туди треба дивитися, щоб не вилітало, тут треба зволожувати корм, так що зараз по мірі можливості, якщо у нас вдаватиметься отак в лайв режимі і далі записувати і спілкуватися, то будемо це робити. Якщо ні, то вже після того, як дороблю комбікорм, поговоримо з вами про таке надзвичайно наболілу річ, про яку я вважаю, що ми, свиноводи, повинні піднімати оці питання, обговорювати, ділитися думкою,
Так що, друзі, зараз висиплю оце відерце, щоб воно, гранулка в нас вся охолоняла, і спробую включитися і обговорити з вами саме ці всі аспекти. Добиваємо останнє відерце нашої гранули. Я думаю, для мене так буде набагато зручніше. Зараз добиваємо гранулу, забиваємо в матрицю макуху, вимикаємо гранулятор і вже тоді у розслабленому, як кажуть, стані обговоримо з вами оці от наболілі нюанси. Зараз разом з вами свіжо приготованою гранулою погодуємо наших клієнтів. Так, друзі, відбувається у нас бойня. Ну і єдина відмінність от цього приготованого комбікорму, що він не виділяє такий явно приємний, я би так сказав, запах, який притаманний покупному БМВД. Все це через те, що в оце домашнє БМВД я не додаю ароматизатор. В принципі, це абсолютно без ніяких ускладнень можна зробити. На ринку їх тьма, яка кількість, можна там і карамель, можна і дюшес. Ну, це так, утрирую, звичайно, але є величезний вибір, все можна замовити в інтернеті і майже під заводський стандарт працювати. Але те, про що я і говорив, це не те, що я там вчора зробив БМВД і сьогодні вам показую. Оця от групка поросяток у мене вже десь днів 7 його поїдає, проблем ніяких немає, ні діареїв, нічого, так що, ну, в принципі, воно працює ідеально. Тепер, друзі, до цього от питання, до якого ми підійшли, яке би я хотів охрестити питанням життя і смерті. Буквально декілька днів назад робив вам відеоматеріальчик, в якому ми разом з вами обговорювали цінову політику на зерно. Я говорив про ціну на зерно у себе в районі і в області, те, по чому там зараз мої колеги купують це от зерно. Ну і ви в коментарях мені писали ціну на зерно у ваших районах, областях, і ряд глядачів написали таке от бачення, судження, що ряд аграріїв, фермерів, які вангують, що, ну, от під час оцих от жнив, що на нас чекають попереду, ціна на зерно буде там від 10 до 15 тисяч гривень. Так я в коментарях там писав, що, ну, якщо цінова політика на зерно буде досягати таких от розмірів, то будемо ми переходити всі на траву. Ну, але це так, м'яко скажуть, що сьогодні ж от хотілося б запитати у вас, тому що в сфері агрономії я не сильний, але наступний нюанс і от те, як воно є. Друзі, про агрохолдинги мова не ведеться і про величезні компанії, які займаються вирощуванням зерна, тому що там своя політика, своя ціна, виходи на міжнародні ринки. Ну, а я зараз хочу сказати безпосередньо про маленьких, ну, малесенькі господарства, якісь приватні особи, які займаються вирощуванням зерна, от в яких я беру, тому що я беру там у фермерів, які мають по 30, по 20 гектар землі. Ну, і от якраз ряд глядачів пишуть про те, що дуже сильно вирос, ну, виросли різного роду добрива, там, карбомід, селітра, ну, можливо, якщо десь щось неправильно назву, вибачайте, але суть процесу це не міняє. Так от, друзі, ну от всі маленькі оці такі фермери сетують і говорять про те, що все воно подорожало через те і буде страшенно дорожати зерно. Так от, я конкретно говорю про тих фермерів, яких я беру зерно. Ну от оці всі добрива, про які ви ведете мову, вони бачили тільки на картинці. Все просто згрібається отак от воєдине, подається, як ми користуємося, ми сипемо, ми удобряємо, і таким чином собівартість зерна має бути заоблачною, друзі. Знову ж таки, ну, не хочеться там гнівити людей, гнівити цих же самих аграріїв, але я вважаю, що сфера агрономії, сфера тваринництва, вони мають бути ну, пов'язані, іти воєдино. Ну, будете ви гилити там страшенні ціни, видихнемо такі, як я, і з чим залишитесь ви? Ну,
знову ж таки, можете там розказувати, що зерно будуть брати, брали і беруть, але, знову ж таки, от я навіть вам в період жнив показував ту якість зерна, яку я купую. Ну, за цим зерном ні на який елеватор, ні на яку біржу там ніхто не вийде, тому що це звичайне фуражне зерно, якість його бажає бути кращою, тому, знову ж таки, потрібно знаходити якийсь консенсус і, ну як, не хочеться, щоб ми самі себе гробили, тому що, ну, у нас люди живуть одним днем. Сьогодні рвонув, заробив, а що буде завтра, нікого не цікавить. Так що, друзі, пишіть свою власну думку з приводу того, що я сказав, як ви вважаєте, що на нас чекає, тому що про все це потрібно думати, тому що наша сфера діяльності така, що не дає нам розслабитися ні на секунду. Так що, друзі, пишіть коментарі, пишіть думки. Ну, а з вами, як і завжди, був канал «Будні свиновода». Я Олександр, до нових зустрічей.